Стартували з караоке, а завершили з загальноміським виконанням гімну. На іменинах міста Черкасці співали від Південно-Західного до Митниці. Всюди лише українських пісень. Таку тенденцію прослідкували наші журналісти. Просто небо зібрало людей біля міського палацу молоді. Бажаючих відчути себе зіркою вистачало і серед дорослих, і серед малих. Учасників обмежили однією вимогою – співати тільки українських пісень. Сам формат, він затребуваний. Мені здається, що це потрібно робити, незважаючи на кількість людей. Тому що ми маємо виховувати любов до української пісні і виховувати національну самосвідомість. Найкращих співаків глядачі обирали оплесками, а переможці серед фіналістів – грішми. Першість отримав той, хто назбирав найбільше. Зібрані кошти вирішили віддати на потреби військових. Але з порожніми руками співаки-аматори не лишилися. Подарунки для них підготував громадянський рух за процвітання Черкащини. Його очільниця Наталія Нетовкіна стала співорганізатором Дня міста. Я вірю в те, що наша щира українська пісня зачепила найтонші струни нашої душі. Я щиро вдячна всім тим, хто прийняв участь в конкурсі і гарно, прекрасно виконував шедеври української пісні. Тетяна посіла друге місце, але говорить, навіть і на це не сподівалася. Ну, взагалі, я довго шукала недавно, що буде на День міста, що цікавого. І так як я люблю співати, я дуже любила співати, мама мене теж вчила співати, то я вирішила сюди приїхати, подивитися, що тут буде і чи, можливо, може, я навіть заспіваю. Співачу естафету палац молоді передав далі. У долині Троян вже надвечір містян розважав популярний серед молоді рок гурт «Козак Сістем». Емоційний концерт співаки завершили феєрично, масовим виконанням гімну України. Його заспівали всією долиною Троян. Олександр Царенко, Вікка, новини.